Розмову хочу почати з теми, яка винирнула вчора, але сьогодні вона має продовження. Вчора німецьке видання цитувало канцлера Олафа Шольца щодо мирних переговорів. Яку форму можуть вони прийняти, вже обговорюються на рівні радників. Олаф Шольц говорить, що цей процес фактично триває і він є постійним. Вчора ми не дуже активно коментували цю тему, але сьогодні Володимир Фесенко написав свої мірку. Щодо мирних переговорів, і тут мені захотілося зачепитися за цю тему, тому що як показує спостереження і досвід, те, що говорить Володимир Фесенко, та обговорюється в Офісі президента. Я би такі паралелі провела. Ну і про це буду питати Євгена Магди, це директор інституту світової політики. Він нині у мене в студії. Пане Євгене, доброго вечора. Вітаю слава. Україні. От Фесенко говорить, що це його суб'єктивна думка. Але я тут усміхаюся щодо його суб'єктивної думки щодо переговорів, е які можливі в майбутньому і до яких рано чи пізно мають прийти сторони. Чому ця тема зараз педалюється? Скажіть Ларисо, а коли до вас прийде Фесенко, ви будете з ним обговорювати думки мати? Буду будете, да? Буду, тобто буду. Якщо, вас... якщо прийде Фесенко, добре. Я вас тоді ловлю на слові, тому що я не вважаю за потрібне обговорювати думки колег. Вони в кожній демократичній державі мають право на те, щоб в них були думки. Mm -hmm. Взагалі, ми живемо в світі, де добре, коли у людей є думки. І просто наскільки я можу спостерігати, офіс президента в той чи інший спосіб намагається зондувати громадську думку. <кій> я, тобто в даному, це є зондування я в даному випадку думки. кажу безособово, mm -hmm. не лише <кій> устами, руками. чи Місками тієї чи іншої людини, а просто намагається це робити. Е, на мою думку, політик, який скаже, що він хоче сідати за стіл переговорів з Росією, він ризикує не тільки політичною смертю. <тас> Але ж рано чи пізно. Все одно ця тема буде е, обговорюватися. От наша країна разом з партнерами готує перший глобальний саміт миру, який буде присвячений розробці справедливого плану завершення війни. Він має пройти цього року у Швейцарії. Туди запрошено 160 країн: е, Європа, Азію, Африку, Північну і Південну Америки. Про Росію не йдеться поки що. Слава Богу. Ну, слухайте, практично ну. частка членів Організації Об'єднаних Націй. Mm -hmm. Але якщо, якщо, якщо не, буде, не буде Росії, не буде її сателітів, ладно, Бог з ними там не, не зважаємо. Вальсуємо далі, <кій> як відомому анекдоті. Але якщо не буде Китаю, як ми будемо домовлятися? Ми розуміємо, що в нього є свої інтереси. Mm -hmm. Ми розуміємо, що у Китаї є інтереси, які апріорі. Не можуть співпадати з інтересами сполучених штатів та європейського союзу, ну інакше, якщо якщо вони співпадають, то тільки тактично, а не стратегічно, тому що інакше який він тоді гравець, як може країна, з у якої 1,7 мільярди населення і один з других зараз ВВП в світі сказати, що вона не гравець. При тому, що говорять, що в них там криза економічна може бути щось, щось не так станеться, якісь там бульки, бульбашки можуть луснути. Я думаю, що ні. Просто я, е, як місцями викладач, прихильник того, щоб ми робили речі, як в книжці написано. А як в книжці написано? Якщо ми хочемо, щоб були якісь розмови про мир, ми маємо про це говорити з нашими громадянами. Я от вже певний час намагаюся з'ясувати, скільки наших громадян знають 10 пунктів Зеленського, мирного плану Володимира Зеленського. Бо. Ви проводите своє соціологічне дослідження. Ні, в мене немає соціологічних скілів, я не можу так проводити. Я просто нагадую, що доки наші громадяни не будуть розуміти цей план, підписувати його ну, щонайменше аморально, а щонайбільше недалекоглядно. Бо є ризик підписати, а потім, з огляду на те, що ми живемо в країні, де за якихось три роки було, за 25 років було три революції, отримати великі проблеми. Ну тобто, якщо ми зараз от обговорюємо закон про мобілізацію, в, якій, в якому звучать законопроект, вибачте, в якому звучать, наприклад, ем, фінансові показники, що ти маєш або отримувати таку-то зарплату, або сплачувати стільки податків, і тобі, тоді тебе бронюють 100% від мобілізації, то це, ну, це ж класика, класика революційної ситуації. Це те, що створюють проблему. Ну, ця проблема означає, що є фінансові критерії патріотизму і готовності служити батьківщині. Опинятися в лавах збройних сил мене там в коментарях спитають, чи я боюсь опинитися в лавах збройних сил? Мені не боюсь. Зараз дивлюся. Ні, ну це логічно. Я просто я просто вже звик, що коли я про щось починаю говорити, то мені говорять: а чому ти не в лавах збройних сил? Відповідаю, я батько трьох неповнолітніх дітей, викладач. Мене. От так склалася ситуація. Якщо законодавство зміниться і прийде повістка, то я ховатися не буду. Обіцяю при вселюдно. Так і наскільки я розумію, фінансовий еквівалент патріотизму знято ця правка не пройшла і е, дискусія припинена. Хоча я з вами погоджуюся, що це ну досить провокативна тема була, і я десь навіть розумію, що такі провокативні пункти спеціально е, е, Пхають законопроекти для того, щоб е, розганяти тему для обговорення. Це називається запінг перемикання уваги. Угу. Доки люди, які на сьогоднішній момент керують країною, будуть вважати, що вони будуть керувати нею вічно. Ми будемо з такими речами стикатися. Це дуже цікава тема. Вони вже вважають, що вони будуть керувати країною вічно, судячи з того, з ваших спостережень за їхніми рішеннями. Ну я оптиміст. Я взагалі вважаю, що демократія все-таки є найкращим способом управління державою. І я вважаю, що абсолютно щиро, хоча я не вибори Зеленського, я вважаю, що в умовах війни президентські вибори не на часі. І до всіх причин, які звучать, я поясню одну дуже просту, яка звучить не так часто. Вибори президента це, по суті, вибори Верховного Головнокомандувача. що завадить Росії в нинішніх умовах зареєструвати необмежену кількість кандидатів в президенти, які будуть підходити під різноманітні формальні вимоги. Може, навіть хтось з них буде колишній військовослужбовець чи ще хтось, і які будуть будувати кампанію просто на тому, щоб критикувати Зеленського, як діючого президента і верховного Головнокомандувача. Що ми тоді отримаємо на виході? Ми отримуємо шалений внутрішній, так би мовити, внутрішню суперечку, я так мягко скажу. А на виході ми отримаємо непередбачувану ситуацію, я так вважаю. Тому, що нам заважало про це сказати Лінці Грему? В серпні минулого року, коли він сюди приїхав і сказав: Я вважаю, що в цій країні мають пройти демократичні вибори. Офіс президента, як зайчики, став на задні лапи і почав просувати, рахувати, ага, голос. А потім угу. з'ясувалося, що надто популярний залужний. Оп! І темови не актуально. <схай> я хочу завершити тему мирних переговорів. Чи не працюємо я про себе зараз думаю? Чи не працюю я зараз в російському інформаційному руслі? Тому що об'єктивно кажучи, Росія зараз має перевагу. Росія щоночі 90 цілей на нас сюди кидає, не щоночі, але і, ну чим через ніч окей, піднімає ставки, і звісно, ну переговори на умовах Росії, це те, що вони зараз хочуть. І це все запускається в західній медіа, видання ВЕЛЬТ пише статтю про те, що цей рік війна має закінчитися, треба вже обговорювати умови, і так далі. От ми правильно я, роз... я правильно розумію зараз цю кампанію? Ця кампанія навіть трохи складніша, тому що ті е пропагандистські крокуси, які роз розквітли після теракту в кроку Сіті Хол, вони свідчать про те, що Путін хоче. Підважити підтримку України в достатньо цікавий спосіб звинуваченнями України в тероризмі. При тому, що росіяни, росіяни вбивають наших мирних громадян щодня. А кількість вбитих українських дітей, дітей вже перевищила кілька сотень. Це тільки, ну вибачте, за таке цинічне формулювання, тільки е, зафіксовані смерті. Ми не знаємо, скільки на окупованих територіях в Маріуполі, е, наприклад, і так далі. І тому вони е, е, цей меседж насправді він направлений не до. Керівників там Сполучених Штатів чи Великої Британії. Вони ж їм сказав ну, порівняння з торговцями гноєм, uh -huh. е, які носять зразки в роті, воно ж дуже промовиться, розумієте? Кірбі в цьому сенсі, мені здається, себе переплюнув. Подалеку тепер можна просто вже йти на пенсію і все. Але просто це розраховано на їхнього обивателя, і вони будуть це довбати достатньо довго, доки це не піде в. Американську спільноту і а там вибори, які проходять на мажоритарній основі, і там теж можуть з'явитися виборці, які будуть питати свого потенційного конгресмена: слухайте, а Україна не співпрацює з терористами? А ви впевнені? А у нас от вересні 2001 року ви пам'ятаєте, що було в Нью-Йорку? І я пам'ятаю. Тобто, це досить складна гра. І, наприклад, удари по енергетиці зараз. Це ж теж не просто так. Я, я от, чесно кажу, я думав, що ми пройшли зиму ну, достатньо стабільно. У нас ну, в, були якісь локальні проблеми, але, в принципі, ми не стояли перед загрозою системного блекауту. А зараз нам намагаються е, зробити щось таке, щоб виробити рубильник повністю, правда? Угу. Ну, тобто, тому що. Вони достатньо добре розуміють, що енергетична система це наш, ну, на сьогоднішній момент одна з основ, в тому числі, і цивілізованого життя. Поясніть, будь ласка, чому звинувачення України в тероризмі більш яскраво сприймається, ніж звинувачення Росії в тероризмі. Тому що, тому що вони його комунікують з найвищої. Вершини, угу. Путін, ну, дивіться, три богатаря. Путін, е, Патрушев, Бортніков. Раз. Вони це просувають по всіх своїх каналах. Подивіться, вони вже, ну, завтра буде тиждень цьому теракту, і вони тиждень розповідають, як люди несуть. це. Причому розповідають російські державні інформаційні агенції, це все розповзається по всьому світу. Ну, воно так і сприймається. ну. Вся, вся країна має бути в скорботі. Там журавлі, там символіка. Це все продумано. Я не знаю достеменно, вони це зробили, російські спецслужби чи ні. Але те, що в них був план дій угу. на те, щоб з цим працювати, це все більше і більше очевидно. Я це називаю Кремлівська весна 24. Тобто, вони працюють. Цими речами вони працюють з смислами і працюють не тільки там на Україну. Їх, вибачте, в даному випадку Україна цікавить мало. Вони працюють глобально по всьому світу. У нас, хоч От, хтось питання про нас. Хоч хтось згадав, що, наприклад, зараз Новруз пройшов, і може можна було знайти якусь можливість президенту виступити з якимись. Нашими мусульманськими союзниками, нашими союзниками в ісламському світі, для того, щоб провести діалог чи навіть з журналістами з ісламських країн поговорити про те, що ми тут ні до чого. І щоб були поряд з Зеленським, наприклад, представників Всеукраїнської ради церков, це що так важко на тлі майбутнього там от, -от Великодня Західного обряду, там в травні інші великодні свята православних. І греко-католиків просто показати, що у нас є релігійна єдність, що у нас в лавах Збройних сил воюють різні люди, різних вірувань, від м'ясоїдів до веганів, і що вони просто захищають свою батьківщину. А проти нас здійснюють державний тероризм, в яких єдиних новинах про це розповіли, які групи за цей тиждень які. Сюди приїхали, тут навіть не про єдині новини мова. а, Мені здається про світові медіа. Яка Аль-Джазіра про це розповіла? Скажіть, будь ласка, м, от натомість Зеленський дає меседжі. Назовні він вчора, наприклад, сказав, що Росія готує наступ в червні влітку, серйозний наступ, але Україна до цього не готова. Дайте нам зброї і там ППО і все інше. Як ви оцінюєте? З точки це? зору того, що е, президент постійно говорить, дайте нам ще зброї, це абсолютно правильно. З точки ну, розумієте, е, але е, складно просити зброї. Коли два роки тому ми говорили, що війна триватиме 2-3 тижні. Є таке. Просто для того, ну має бути певна інформаційна стратегія. Мені не пощастило потрапити на форум стратегічних комунікацій, який був в Києві. Я думаю, ви запросите тих, хто там був, вони вам розкажуть краще. Давайте поговоримо про Польщу. 28 березня у Варшаві відбулися польсько-українські міжурядові консультації. Я розумію, що Ситуація не вирішується, консультації ні до чого не призводять. Поки що Шми... Ну є є, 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 і... є певні локальні успіхи. Так, певні локальні успіхи, але Польща говорить про те, що буде перелік забороненої української продукції розширюватися. Мова не лише про транзит зерна, а про яйця, курятина, мед, яблучний сік, заморожені фрукти і так далі. Польща і всі наші сусіди починали захищати свій ринок. Ми не можемо їх в цьому звинувачувати, але ми. Повинні розуміти, який можливий вихід із цієї ситуації. А що ви, робить нашу? Ви запросіть когось з урядовців? Що ж ви мені радите все ну, когось запросити то я, Фесенка, я, то урядовців. я намагаюся втручатися в роботу медіа. Ні, просто я ніколи не говорив, що ми за два роки будемо готові до вступу до Європейського Союзу. А шмигаль говорив. І Стефанішина говорила, це люди, які мають політичну відповідальність. Угу. От я прошу вас запросити їх і спитати, як вони бачать в цьому контексті нашу готовність за два роки, з яких півроку головувати в Європейському Союзі, буде Угорщина. Прем'єр-міністр якої Віктор Орбан сьогодні сказав, що для України найкращим сценарієм було бути буфером між Росією та Заходом і отримати відповідні гарантії. От як вони в цьому контексті, розуміючи, що в голові у Орбана, що в голові у Фіцо, розуміючи, які настрої у Туска. Ну в принципі, от ми, ми зараз у нас же були настрої. Туск прийде порядок наведе. Угу. Були. А чому Бо Туск себе і називає найбільш проукраїнським прем'єр-міністром, і він готовий до співпраці, до переговорів, але перш за все він буде відстоювати інтереси поляків. Це фактично його цитата. А я вам відкрию е страшенну таємницю. Будь-який польський політик буде відстоювати в першу чергу інтереси поляків, а будь-який угорський політик інтереси угорців, а українські політики мають відстоювати, відстоювати інтереси інтерес українців. українців. І ми, наприклад, от, е, з порядку денного переговорів, де був пункт про історичні суперечності, угу. було ясно, що кіна не буде все. Ну, тому що у нас, наприклад, ну, я просто так е, про це жваво кажу, бо. Обговорювали це в коментарях в Фейсбуці, коли я їхав сюди на ефір. Наприклад, сім років не було ексгумацій жертв волинської трагедії. Що Україні в цій ситуації заважає зробити такий крок перед угу. католицьким Великоднем, дати символічний дозвіл на ексгумацію, ну, наприклад, найбільш проблемними проблем місці. Повірте, що з одного боку сама. Ну, операційна частина буде достатньо довго виконувати. Але ми дамо сильний меседж, що ми готові вести діалог в цьому напрямі. Є ще одна штука. З кінця 90, може, навіть 80-х років ХХ століття в Польщу, в польський, в польський інформаційний простір, було вкинуто меседж про 200 тисяч жертв волині. Ця цифра істориками не підтверджена, навіть польськими істориками. На мою думку, не фахово, я хоч історик за фахом, але вже дискваліфікувався, е, лише ексгумаціями можна підтвердити ну, через математичні моделі приблизно, ну сказати, біля 200 тисяч. Ну, там, умовно, тому що коли піднімають залишки людей, то, як правило, біля них є якісь предмети, які дозволяють, хрестик на шиї може зрозуміти, чи це православний, чи католик. Тому. Це був би крок. Я розумію, що це складна проблема. Я розумію, що навколо неї поламано багато списів, але ми маємо діяти не лінійно, асиметрично. Ми маємо шукати якісь кроки, які дозволяють нам відновлювати довіру з нашими партнерами. Що ви туску яйця по 17 гривень покажете? Чи що? Ну от що саме? Ну я якщо... хочу. От ви, ви повернулися з Європи. Я хочу я в Європі зараз. Повернулася з Європи в Європу. Давайте так. Е, я хочу запитати, чому зараз не вкладається в міські європейців думка, що Україна не проблема? Україна це Країна, яка дає їм додаткові можливості, розумієте, про що я кажу? Тому що ви сказали про меседж, там, який спеціально розганяється в медіа. А я розумію, що ніхто не наголошує, що Польща через те, що туди приїхали багато українців, виграла, тому що це додаткова робоча сила, додаткові податки, додаткові надходження в бюджет. Тобто не складається, ну, не вкладається в голови європейців, що Україна це можливості, а вкладається меседж, що Україна це тотальна проблема. Тому що для того, щоб будувати інформаційну політику, треба мати візію. Щ, ще є таке слово цікава західна адженда. І для того, щоб, наприклад, говорити про це, треба постійно працювати. От е, у нас ми місяць, добрий місяць, чекали зустрічі між е, польськими і українськими урядами. Ви інформаційниця. Вам зустрічалося за цей час повідомлення? Про польсько-українські заходи з приводу блокування кордону, які проходили в Польщі. В Польщі ні. А як ви хочете донести до польського суспільства? Я е, вам чесно скажу: я в Польщі не авторитет. Хоча у мене там часом беруть коментарі і е, багато українських колег вони не авторитети. Точно так само, як для нас польські колеги, до яких ми можемо Ну, для пересічного українця, польський політолог що авторитет? Ні. У нас, ну, у кожного є своя правда, і ну, свої лідери громадської думки. Це, це так працює. Тобто, треба е, створювати якусь синергію і про щось говорити. Тоді, ну тобто, якщо у нас є проблема, і ми можемо з цифрами в руках зробити інфографіку і винести щит, поставити, чи купити борт в Варшаві і на ньому повісити на е, помітному місці. Скільки Польща втрачає від блокування кордону, uh -huh. то це було б набагато цікавіше, ніж казати, що чи правильні там фермери, чи неправильні. У них немає інших фермерів. Ну нема. Ну, ну хочете чи не хочете, але нема інших фермерів. І вони мислять такими категоріями. Ну, мені взагалі здається, що в тих е польських фермерів вселився дух е дух шляхтачів е класичної, так би мовити. Речі посполито, які ми читали в Романах Сенкевича, де один шляхтач міг вискочити на це, і сказати: я проти і все. А ви собі робіть, що хочете. А скільки Польща втрачає від блокади фермерів? Є якась цифра? Я думаю, що вона втрачає так само сотні мільйонів злотих, тільки про це там не говорять. Тому що вона втрачає реноме своє. Вона насправді головне, що втрачає, вона втрачає позиції. Лідера Балто-Чорноморського регіону. І коли у нас говорили там, що зустрічався Веймарський трикутник, я не знаю, чи говорили в кулуарах Дональду Туску, що Дональде, ти щось не те робиш. Але е, те, що е, у німців і у французів, які ж теж, ну, Німеччина і Франція визнані європейські економічні лідери, а Польща хоче бути лідером, ну щонайменше в регіоні. І, відповідно, для того, щоб бути лідером, треба, щоб за тобою хтось стояв. І вона має про щось говорити. У нас насправді. Немає, ну, немає розуміння, як, як з цим працювати. Ну от ви ми згадали перед ефіром нашого спільного знайомого Ростислава Прокопюка, який зробив у празі громадську організацію Український інститут, яка просуває там українські інтереси так, як вона може. А в Польщі є український інститут? У нас є Державний Український інститут. Це правда. У нього відкриті філії в Берліні і в Парижі. Мені це нагадує анекдот: ви хочете в Париж? Ні, я вже хотів. А ми говоримо. Багато говоримо про українську адженту у Європі. Це модне слово. От будемо вживати, і в цьому контексті запитаю про призначення ймовірне призначення Данілова послом у Молдові. От сьогодні Зеленський сказав, що Данілов буде на дипломатичній далі працювати. Знову ж таки, з'явилася інформація про те, що він буде в Молдові. Ми ще не розуміли, чи залужний буде у Лондоні, в Британії, тому що поки що інформації немає. Як ви сприймаєте таку політику президента? І є в цьому логіка якась? Ну тобто, це що? Це підвищення? Чи це заслання, чи це з очей подалі? Ну як це розуміти? Я в цій ситуації? Дякую, що колишньому судді Чаусу дали 10 років. І він з колонії навряд чи може перейти на, на дипломатичну, дипломатичну службу. службу. Жорстко Но... ви з приводу Данілова, якщо проводити паралелі, <свіс> ні. Я просто ну, розумієте, в чому річ? Е, людина, яка працювала на певній посаді в державі, ну, достатньо високій, яка звикла ну, отримувати певну інформацію. Вона приїжджає в Молдову, ну, одну з найменших об'єктивно країн в Європі. Я вважаю, що взагалі наші відносини з Молдовою це реальна школа європейської інтеграції. Що якщо ну, у нас було чимало образ з підставами без підстав на Молдаван, які нам на плечі застрибнули в 22-му році на шляху до Європейського Союзу? Тільки я нагадаю, що 10 років тому вони угоду про асоціацію з Європейським Союзом підписав чи безвіз, я не пам'ятаю, підписали раніше за нас. Тобто, у них своя історія. Міжнародна політика, вона взагалі штука дуже цинічна. І розраховувати, що там будуть на вас дивитися, будуть зважати, що ви там говорите. Це ну, щонайменше наївно. Тобто, просто приїде людина без дипломатичного досвіду в складну країну, де в цьому році має бути референдум про вступ до Європейського Союзу угу. і е е президентські вибори, де позиції має Санду з одного боку достатньо впевнені, начебто. А з іншого боку, є кілька очевидних проблем: одна називається Придністров'я, друга називається Гагаузія, третя називається Шор, четверта називається Чебан. це примар або мер Кишинео. Тобто, і якщо цією проблемою ще стане колір куртки Данілова, ну чи я не знаю, він буде там виконувати жок танець як для того, щоб показати, які перспективи. Європейської інтеграції Молдови, я не знаю. Ну він же ж говорив про символізм свого одягу в контексті е, агресії. Тому я вважаю, що в складних країнах мають працювати професійні дипломати. Марко Шевченко, так, якого, немає, якого, якого, країн зараз для Ні, України. якого Ну, су, хоча б сусіди наші. Ви знаєте, скільки у нас довжина кордону з Молдовою? Ні. А я знаю, Скільки? випадково, до речі, дізнався 1225 кілометрів. Немало більше, ніж з Білорусі, наприклад. Угу. І з Білорусі подивіться, які рельєфи, подивіться, які з Молдовою. І подумайте, ті, хто думайте, ті, хто ухвалює рішення. А що буде, якщо в Молдові зміниться влада, і вона там почне махати проросійськими прапорами, і буде говорити про інтеграцію з Придністров'ям на заросійським сценарієм, Викличе літаком Дмитрія Козака туди, щоб він прилетів? І як ми будемо на це дивитись? І як будуть чухатись, вибачте, на слові наші захисники в Одесі? От Зеленський думає, ну нема посла в Чехії. Все одно, Петр Павел нам Два роки снаряди нема. Два роки нема. шукає по всьому світу і, і, і допомагає. А, а ви знаєте, в чому пікантність? Що в Прагу пхали як За словами плюща е, покійного, на жаль, е, пана Гусєва, колишнього шефа Укоробон, за принципом, куди ви пхаєте, куди воно, коли воно не лізе. Угу. І після цього ну, два роки нема посла в країні, де одна з найбільших наших діаспор біженців, де сотні тисяч наших громадян, вони вже дехто поїхав звідти. Ну, Це, це е, недобре і непогано, це факт. Але вони звідти поїхали. Тобто, не тому, що там нема нашого посла, ні. Але ми маємо розуміти, що в будь-якій країні не може емпатія тривати безкінечно довго. Ну, ну так не буває. Ну, це, це неможливо просто. Так, Євгене, маємо закінчувати, хоча енергія така сьогоднішнього нашого інтерв'ю, що я би ще продовжувала. Але, на жаль, час вичерпаний. Євген Магда сьогодні був в моїй студії о 19.00.